Заступник дітей Микола Чудотворець жодного не залишає без приємного сюрпризу і виконує будь-які бажання, звісно, за умови гарної поведінки. Я знаю, що він приносить конфети, приносить дітям. Може навіть принести такі подарунки, якщо дитина дуже хороша, вона може принести йому або телефон, або планшет. Я знаю, що Миколай добрий, поганим дітям він приносить різочку, а добрим – подаруночки. Він мені приніс собаку на поводку. Мені він ціні приніс красиву ковтинку. Він добрий, приносить подарунки добрим дітям. Миколай – він дуже святий чоловік. Він раніше був, а тепер він на небесах. Він мені подарував дуже багато цукерок. Мені Вінні-Пуха і пітачка. Різні телефони та пісочні картини. Різні телефони, підставляти. Цукерки, іграшки чи нова сукня – діти радіють будь-яким сюрпризам. Та найголовніше для них – відчуття казки. Міфічні персонажі постають у дитячій уяві живими істотами і втілюються в яскравих сценічних постановках з допомогою таких же творчих мрійників. У наш такий непростий і навіть жорстокий час зробити все можливе для того, щоб найменші мешканці Сумщини не втратили віру в новорічну казку і в новорічні дива. Ось такі завдання ставлять напередодні новорічних і різдвяних свят перед собою працівники культури і заклади культури нашої області. А те, що сьогодні в театрі Щепкіна відбудеться дійсно феєрічна казка, в цьому переконаються і діти, і малечі. Святий Миколай – уособлення добра і людських чеснот. Тому 19 грудня – ще один привід показати свою любов, порадувати, простягти руку допомоги. День Святого Миколая – це день, коли люди пригадують добрі справи і планують такі справи на наступний рік. Тому обов'язково треба такі свята планувати, проводити і, власне, дітям показувати приклад благочинності, добрих справ і готувати їх до того, що коли вони стануть дорослими, власне, мусять бути такими ж помічниками Миколая. Сяйво яскраво блискучих костюмів та енергетика юних артистів. Старт калейдоскопу новорічних свят більш ніж вдалий. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, Володимир Спасьонов, АТВ.